Перед тим почуємо про оперативну обстановку у Житомирі, адже з нами на зв'язку міський голова міста Житомир Сергій Сухомлин. Мої вітання, пане Сергію. Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Передусім хочемо дізнатися про те, як же ж відбувалися наслідки вчорашніх атак на місто. Наші енергетики, безумовно, нас дивують надзвичайною швидкістю відновлювальних своїх робіт. Але наскільки серйозні руйнування? Ну і що відомо про стан двох постраждалих? Дійсно, ще тиждень назад по Житомиру, по об'єкту енергетичної інфраструктури був нанесений ракетний удар. І тоді вже це ускладнило роботу наших енергетиків. І після цього був режим економії, бо одночасно удари відбувалися і по Києву. І нам потрібно було заощаджувати енергію в Житомирі, щоб в Києві не було відключень. Ми це робили, а от вчора після ракетного удару все місто було знеструмлено. Лікарні перейшли на автономний режим роботи, на автономне живлення. І, в принципі, все відбувалося по плану, чітко спрацювали, ніяких проблем по лікарням не було. Решта міста залишалося без електроенергії приблизно до 13-ї години. Після відновлених робот поступово місто почали підключати до енергозабезпечення. Спочатку подавали живлення на об'єкти водоканалу. Частина об'єктів було забезпечено енергопостачанням. Це дало нам змогу підключити, дати воду перші-другі поверхи. І скажу так, що останній мікрорайон міста вчора був підключений приблизно о 22-й вечора. Електротранспорт у нас в місті не працює, не працював вчора і сьогодні. І скажу, що завтра зранку ще працювати не буде. Я думаю, приблизно після 12-ї години, після 11-ї ми вже зможемо випускати електротранспорт на маршрути. Підприємства міста, промислові підприємства також не працюють, бо відновлення роботи продовжуються. Поки що немає фізичної можливості в енергетиків дати ту кількість енергії на місто для того, щоб забезпечити всі потреби. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як поводились люди, власне, під час вчорашньої ракетної атаки, тому що от кияни на Троєщині, приміром, після того, як завершилося все, рушили у магазини поповнювати запаси води. Як реагували мешканці міста Житомира? Наскільки відповідально, зібрано? Знаєте, я думаю, що ми вже звикли до цього, і те, що сьогодні відбувається, це набагато менше ракетних ударів, ніж те, що було в нас в лютому місці, в березні місці. Я скажу, що достатньо спокійно. Постійна комунікація з людьми, через кожні фактично 2 години інформація. Люди не панікують, коли вони розуміють, що зроблено і що буде. І що потрібно просто трошки почекати, і все буде добре. Тому достатньо, якщо ворог розраховує зламати там дух, це точно не відбулося, і це має зворотній ефект. Я думаю, що завтра і вже ми зможемо підключити і систему опалення в місті. Ми планували вже завтра запуск тепла багатоповерхівки, школи, садочки. Лікарні в нас вже працюють приблизно тиждень. І все в нас буде відбуватися згідно плану. Я так розумію, що якщо тепло плануєте підключати, то з водопостачанням вже і до верхніх поверхів багатоповерхівки все теж вже налагоджено. Чи ще в процесі? Так. Воно, так скажемо, дуже так на межі. Можливо, ми будемо в деякий час поки що сьогодні зменшувати тиск, але у місті вода є у всіх будинках, на всіх поверхах на даний час. Ще, пане Сергію, наскільки мешканці Житомира відповідально ставляться, власне, до сигналів повітряної тривоги, до дотримання режиму комендантської години? Житомиряни не виключення, так само, як і в Києві, і в інших містах. Дуже багато житомирян, на жаль, під час повітряної тривоги перебувають в місцях загального користування, на вулицях міста.
Це зрозуміло, люди втомилися і їм важко заставити іноді себе просто перейти в бомбосховище і просидіти 3-5 годин, там бувають і такі тривоги. Тому ми розуміємо, але вчора в нас двоє поранених, стан більш-менш нормальний і все ж це небезпека. І ще питання, які заходи і рекомендації саме від муніципальної влади в контексті доволі таки екстремальної зими, яка у нас попереду? Ми до цієї зими готувалися ще з минулого року, і особливо на початку агресії ми склали план, що ми будемо робити у разі, якщо не буде достатньо газу, якщо будуть різні моменти по відключенню електричної енергії. Не все ще вдалося реалізувати, але за цей рік ми побудували, запускаємо ще додатково 4 котельні, районних котельні на альтернативному паливі. Відносно велику ТЕЦ для нашого міста ми запустили в минулому році, в кінці минулого року. І скажу, що якщо там цифри просто надам, якщо в 2015 році місто використовувало за опалювальний сезон 97 мільйонів кубів газу, то в цьому році ми вийдемо приблизно на показник 45-47 мільйонів, не більше, а може і менше. Тому ми вже більше ніж в 2 рази скоротили залежність від газу. І в планах на наступний рік, на цей рік і на наступний, запустити ще великі потужності. І тоді приблизно 15-17 мегаватт електричної енергії ми будемо виробляти для себе самі із альтернативних видів палива. І в нас залишиться приблизно не більше 5-7%, ну до 10% газу від показників 2015 року. Ми фактично зробимо нашу систему теплозабезпечення незалежною. Після всіх цих ударів ще на минулому тижні ми будемо в понеділок проводити позачергову сесію міської ради, виділяти кошти знову з резервного фонду на закупівлю додаткових генераторів великої потужності. І таким чином відпрацьовується план дій, по якому, якщо у разі складних ситуацій в Житомирі повністю не буде електричної енергії, водоканал зможе все ж подавати воду, на каналізація буде працювати, і тепло не в повному об'ємі, але приблизно ми розрахували 80% мікрорайонів міста, по теплу ми закриємо. Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону, розповіли про оперативну ситуацію, про перспективи, про підготовку. Дякую. Сергій Сухомлин, міський голова міста Житомир, включався до нас у марафон.